Всім привіт! Ну що, дочекалися? У новому законопроєкті є норма про мобілізацію людей з 18 років. Про це заявив народний депутат Дмитро Разумков у коментарі новини «Лайф». За його словами, ця норма може стати великою проблемою. Це велика проблема, бо там прописано таким чином, якщо людина пройде базову військову підготовку – у 18 років, то вона отримає військово-облікову спеціальність, стане на облік, і це призведе до того, що ТЦК зможуть її мобілізувати у 19 років, сказав Разумков. Нардеп додав, що у законопроєкт заклали відверту брехню, яка підриває довіру до влади. Разумков хоче почути позицію Міноборони щодо цього. Прийняття цієї норми загрожує знищенням генофонду України. Також хочу додати, що нещодавно з візитом в Україну до нас приїжджав американський сенатор Лінсі Грем, який також заявив, що потрібно мобілізовувати молодь, молодшу за 25 років. Ну, на мою думку, нас може чекати парагвайський сценарій. Хто в темі, той розуміє. А хто не в темі, я розповім. З 1864 по 1870 рік Парагвай воював проти Бразилії, Аргентини і Уругваю. За цей час було знищено 70% чоловічого населення Парагваю. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, ставте лайк та підписуйтесь. А я буду шукати для вас найсвіжіші новини. Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про першого хлопця на селі, начальника Рівненського ТЦК Олександра Ярмошевича. В інтернеті почали активно обговорювати відео, яке було знято у кабінеті начальника Рівненського ТЦК СП Олександра Ярмошевича. На кадрах знято сцени, що викликають непристойні питання, і тепер розпочалася офіційна службова перевірка. Чесно, я просто в захваті від цього відео. Красиво жити не заборониш. Брюнетка, риженька, блондинка. І це все при тому, що у чувака є дружина. А також він задекларував собі Audi Q7 2014 року. Ось так у нас живуть начальники ТЦК. Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про ігроманію. Ця проблема вже давно, але кожним днем вона стає все актуальніше і касається багатьох українців. Люди програють квартири, машини, беруть кредити, залазять в шалені борги, беруть позики в своїх знайомих. Потім розрушаються сім'ї і люди закінчують своє життя самогубством. Я не знаю, про що вони думають. Можливо, хочуть уйти від реальності, забутися якось. Можливо, хочуть легких грошей, але легких грошей не буває. І безкоштовний сир тільки в мишоловці. На мою думку, проблема основна в тому, що казино, ці всі ігрові автомати, вони вливають баснословні гроші в рекламу. Тобто ми можемо побачити рекламу в кожній інфопомийці. Тобто на телеграм-каналах, в інстаграмі, блогери-мільйонники рекламують. І також ми можемо побачити на нашому телебаченні. В основному одна реклама ігрових автоматів, там всякі слотокінги, за космолот я взагалі мовчу, там чортів якихось показують, ну це просто вже жесть якась. І звичайно люди дивляться на це все, вони розказують, що забери там мільйон, постав там гривню, підніми великі кошти.
Люди дивляться, ведуться на це все. І замість того, щоб нести гроші в сім'ю, своїм дітям, там, чи потратити на себе, на щось таке, вони програють, вони несуть якомусь дяді, який наживається за рахунок їх. Чому не показувати по телевізору там рекламу здорового способу життя, правильного харчування, спорту, там, фінансові грамотності, що краще інвестувати кошти? Ні, ми будемо показувати космолот з чортами. Також сьогодні наткнувся на статтю, що і Германія вже коснулася Збройних сил України. Військові звертають увагу на появу нової проблеми – епідемії Германії, зокрема в лавах ЗСУ на передовій. Як зазначив народний депутат Олексій Гончаренко, це не просто проблема. 9 з 10 солдат на передовій мають проблеми з ігроманією. Гроші програються, потім беруться кредити і так по колу. Це проблема, яка прямо зараз знищує моральний стан військових, але крім цього, вона створює проблему і на потім, наголошує він. Ось така фігня. Тож, шановні, давайте нести гроші в сім'ю і всі разом скажемо всім цим слотокінгам, цьому всьому лайну, пішли ви всі нахер. Дякую. Всім привіт! Сьогодні прочитав таку новину, що в Івано-Франківській області 40 тисяч людей перебуває у розшуку. Близько 40 тисяч жителів Івано-Франківської області внесено до електронного реєстру військовозобов'язаних оберіг, як такі, що перебувають у розшуку. Про це в інтерв'ю газеті «Західний кур'єр» розповів заступник начальника Івано-Франківського обласного ТЦК СП, начальник сектору мобілізаційно-оборонної роботи полковник Роман Бондар. За його словами, ці люди внесені до системи оберіг, офіційно перебувають у розшуку поліції. Людина потрапляє до цієї бази, якщо проігнорувала повістку, не стала на облік чи іншим способом ухилилася від мобілізації. Що ж, за його словами, 40 тисяч людей в одній Івано-Франківській області. А Івано-Франківська область – це не сама велика область в Україні. Тобто можна приблизно порахувати, що по всій Україні, візьмемо мінімально по 40 тисяч там, в кожній області, це вже під мільйон людей. І можна ще взяти людей, які ще не перебувають в розшуку. Так що, грубо кажучи, у нас в Україні вже півтора мільйони ухилянтів. З його слов можна зробити такий висновок, враховуючи, що офіційно десь мобілізаційний ресурс десь 3 мільйони, то 50% вже ухилянти. Що ви думаєте з цього приводу? Це нормально? Всім привіт! Нещодавно в інтерв'ю з Наталією Масячук Марія Берлінська заявила, що Україна не зможе вийти на кордони 22-го року, бо немає ресурсів, а тим паче на кордони 91-го року. Тому в мене тоді таке запитання, навіщо ці всі драконовські законопроекти про мобілізацію, навіщо лишати право громадян керування автотранспортом, блокування рахунків, ці всі непомірні штрафи. Може, варто задуматися, навіщо це все? Може, краще поганий мир, чим хороша війна? Так чи інакше, ми до цього йдемо.